Тебя убрали, а малина будет, и после тебя будет, чтоб тети падали прямо на барстойках. Селезнев має ще сили играти в футбол, а Міля уже не має сил. Туда Алькернітіна заколив і влупасив. Ти не Бекхем, ти не Бекхем! Прилетіло з Донецька півмільйона доларів. І він у мене на руках в поїзді помирав. Піздець, збоку очень легко їх просто ходити, петь з проститутками. Я коли це побачив, я просто з ума сошов. Ділив їх, я фідецький тлумок. Стоп-кран, там, ну, куча движух різних. Покажи нам, лохам, результат. На лоцай звір біжить.